дивитися на те, що творить наша сьогоднішня гостя, просто неможливо, тому що його відразу хочеться з'їсти. Неймовірно красиві, заворожуючі, я переконана, дуже смачні солодощі авторства Анастасії Чурак не залишають байдужими нікого. І ви, і я зараз, я думаю, в цьому переконаємося. Доброго ранку, Анастасія. Доброго ранку. Ви відразу мене вирішили підкупити, так? Не так. Розмова в будь-якому випадку складеться. З чого розпочалася ваша історія? Моя історія розпочалася з декрету. Коли моїй донечці був один рік, я вирішила прийняти участь в спортивному марафоні. Як не дивно, солодощі з'явилися завдяки спортивному марафону. Нам на сніданок можна було 40 грамів зефіру. Я зефір обожнювала просто завжди. Але як народила дитину, в принципі, практично перестала їсти солодке, і він мені здавався надто приторним. І почала шукати рецепти, здивувалася, чому він має стільки цукру, так, тому що в деяких рецептах по пів кілограма цукру, і я думаю, боже, 40 грам з'їсти, да, це дуже багато, думаю. І почала експериментувати і створювати власні авторські зефірки. Тепер я можу назвати, що це авторські, так як, можливо, смаки в когось будуть повторюватися, але точно не повториться технологія виробництва, точно не повториться кількість цукру, яку я вношу саме в ці зефірки, і не повториться та любов, з якою я їх готую, тому що я їх готую як для себе. Захотіти це одне, реалізувати це інше, а ще інше – це робити для величезної кількості людей. Якось ця ваша любов до приготування зефірок собі переросла в такий от маленький бізнес? Дівчата з мого марафону, з якому я приймала участь, почали запитувати мене, чи не готую я на замовлення. Так як в когось не виходить, в когось ще щось. У мене теж спочатку нічого не виходило, я марно викидала продукти. Але якось так сталося, що мене найрідніші мої подруги з того марафону підтримали і кажуть, давай, починай їх продавати. І саме з тих 19 людей, які мене підтримали, я почала цей продаж. Тоді я попросила, не те, що я попросила про рекламу, я відправила в подарунок зефірки організатору цього марафону, і вона зробила мені рекламу на сторінці марафону і на своїй сторінці. В її було понад 200 тисяч підписників. О, і тобто та частина відразу людей перейшла до вас на сторінку і стала вашими клієнтами. Фішка ваших солодощів, я вже зрозуміла, в тому, що в них мінімальний вміст цукру. Не всіх солодощів, а саме зефірок. Я експериментую, звичайно, із цими солодощами, наприклад, капкейками, тортами, чізкейками. Я можу знижувати кількість цукру в цих десертах в межах розумного, але критично без цукру робити я не можу. Якось я не планувала робити десерти без цукру, бо солодощі мають бути солодкими. Свято, так. Десерт – це свято. Я думаю, що раз в рік собі це можна дозволити. А вранці 40 грам, так? Зефірок. Це на 1300 калорій. Фішка ваша – зефірка. Але ви готуєте не тільки зефір, ви готуєте і торти, капкейки, так? Що найбільше любите готувати? Все-таки зефір? Так. А їсти? Так само зефір. Я пропоную подивитися фотоколаж робіт нашої сьогоднішньої гості і надихнутися. Нехай і у вас з'явиться апетит.
Так, зараз буде ще один комплімент. Неймовірно красиві знімки. Хто над ними працює? І чи потрібно відразу фотографувати, коли завершили роботу, для того, аби воно виглядало естетично в кадрі? Я можу фотографувати сама, наприклад. Фотографую сама я торти, капкейки, чізкейки. А от з фото з ефірок мені допомагає моя подруга. Тобто всі фото, які ви бачите з ефірками, практично всі фото, які ви бачите з ефірками, спочатку проходять нелегку дорогу до Києва, а потім вже з рук моєї подруги виходять такі. Тобто з подругою ви розраховуєтесь з ефіром? Так, так. Дуже зручно. Подруги гарбузовий зефір, вона мене його побачує і розраховуємось. Прекрасно, налагоджена система. Хто ваш взагалі головний критик і натхненник? Я черпаю натхнення від фото. Я можу зайти в інстаграм стрічку, вибрати рекомендоване. І нікому невідомий кондитер, але він настільки гарно зробив цю роботу, і я просто не можу йому не написати. Я пишу там сотні тисяч компліментів, для мене це звичайна справа. Але якщо говорити про зефір, то в мене «Небесний менталь», пам'ятаю, як записана в інстаграмі Марина. От вона натхненник мого зефіру і натхненник мого розвитку, тому що я дивлюсь на її фото, я дивлюсь на ці рецепти, які вона публікує. Вона, до речі, публікує дуже багато безкоштовних рецептів. Для того, хто починає, це дуже класна можливість розвиватися в цій сфері. От саме від Марини я черпаю шалене натхнення. Також черпаю натхнення в Ніни Леус, ходила до неї на навчання, до речі. Ось так. Ви вже зараз почали відвідувати якісь майстер-класи. А чи є у вас база, якась освіта кондитера? Чи з чого розпочалося ваше навчання? Ні, з освіти я еколог, закінчила Луцький національний технічний університет. А коли починала готувати зефір, я просто шукала рецепти спочатку, потім я пройшла майстер-клас. Я не скажу, що всі майстер-класи були вдалими і давали знання. Є майстер-класи, здається, ти заплатив гроші, хочеш отримати якісь знання, але ти по факту не отримуєш нічого, тому що зефір після того не стабілізується, і справа саме в температурі сиропу. Тобі говорять, що тобі потрібно просто довести до піни, яка збільшиться двічі в об'ємі, але воно не діє. Тобі потрібно утворити цю кристалічну градку, щоб воно подіяло, і тоді... Я так розумію, майстер-класи вже ви можете давати. Я можу, я планувала, але я все ніяк не наважуся запустити нічого. Я прописала собі, з чого готується зефір, прописала нюанси, прописала рецепти. І здавалося б, запиши декілька відео і вже проводь свої майстер-класи, але все ніяк не наважуюсь. Не наважуюся це запустити. Кому потрібна допомога, я думаю, я допомагаю. Я думаю, що це буде, ну от, розмова в ранку буде вам хорошим стартом, раптом що. Так, розкажіть, які у вас є смаки? З чим ви експериментуєте і що найбільше до вподоби вашим клієнтам? В мене понад 32 смаки зефірок, і я єдиний кондитер, я не посоромлюся цього сказати, який може запропонувати одразу 12 смаків в одній коробочці. Найбільше моїм клієнтам... 12 смаків? Я просто намагаюся відразу зрозуміти, що і що це можуть бути за смаки. Ну там традиційно малина, напевно, яблуко. Що ж, на цьому список мій закінчиться. Може бути грейпфрут, грейпфрут-мята, полуниця, полуниця-мята, снікер, снікерс-карамель, ігристе вино, глінтвейн, лимон-імбир, лимон, мандарин. Смаків, якщо ще сказати про сезонність, влітку це буде гарбуз, кавунд. Перепрошую, бо осінню буде гарбуз. Ну, насправді, смаків дуже багато, і я, коли організовую 12 смаків, я прописую, які в мене будуть, наприклад, кокос, класичний, і пішли далі. І люди, в принципі, можуть повноцінно купити цілий бокс і спробувати, так, і зрозуміти, який їм найбільш і найкраще смакує, так розумію. Так, так.
З приводу боксиків, у вас є якісь такі от подарункові бокси, де можна придбати повноцінно і відразу презентувати комусь таке? Так, звичайно, можна зробити бокс з капкейками і карамеллю, наприклад, паночка карамелі, можна зробити капкейки і зефір. Ще був досвід, я готувала пташине молоко, але якось нас не пішло з ним. Воно виходить, так, воно смачне, але сама вартість виходить, в принципі, дорогою, через те, що там білий шоколад, це не класична технологія приготування, тому, в принципі, можливо, якось так не подружилися з ним мої клієнти. А наскільки технічно потрібно бути озброєним для того, аби приготувати от таку смакоту? Якщо що стосується зефіру, то потрібен для початку, наприклад, хоча б ручний міксер. Я цілий рік готувала на ручному міксері, потім за допомогою своїх клієнтів, як зараз пам'ятаю, 156 коробочок зефіра, і ми купимо мені... Коли ви його готували? Вночі? Ні, в обідній період, або коли чоловік повертався з роботи. От 156 коробочок зефіра, і я придбала свій кухонний комбайн за допомогою моїх друзів, моїх замовників, моїх клієнтів найкращих. От говорячи про зефір, нам потрібен міксер, нам потрібен кондитерський мішок, насадка, лопатка і пергамент, куди відсаджуєш свої зефірки. І трішки вміння, і фантазії, і руки, дві руки, які можуть щось і видати, і створити. Ну, не всіх відразу все виходить. У мене теж не виходило. У мене навіть на сторінці є роботи. Я знаю, що цей зефір не вийшов. Вона в мене опублікована, ця робота. Фото чи відео, вже не пам'ятаю точно. І я знаю, що він в мене не вийшов, він в мене не стабілізувався. Це не зефірка, а колодязь. Але картинка красива чи ні? Чи це помітно по картинці? Я собі, як майстер, я знаю, я думаю, що майстри цієї справи також помітять, що він не стабілізувався, що він порожній всередині, можна сказати. А як замовник, то він цього не помітить. От я, як звичайна людина, яка не готує зефіру, а його купує, як я обираю? Дивлюсь, ну, красивий. І купую, так, якщо мені візуально він сподобався. Але чи завжди красиво дорівнює смачно? І як зрозуміти, що от той зефір, той, що вам потрібен? Я навіть не знаю. Ну, не завжди красиво, це смачно, тому що може бути не красиво, а не реально смачно. Насправді це може бути так. Я можу зрівняти своїми початковими роботами, і я твердо скажу, що це було не красиво. Але це було смачно, так. І так само я можу дуже гарно відсадити, а він не стабілізується всередині. Я перед зборкою помічаю, що він нестабільний всередині, я не відправлю це замовнику, але він візуально гарний. Де ви діваєте ось ці всі зефірки, які не їдуть замовнику? Хто має право з ними поквитатися? В мене такого практично не буває, що зефір не їде замовником. Наприклад, вчора я забула про замовницю. Я записала її на 1 січня, і на 3 січня, а зефір мала віддавати сьогодні вранці. І я: «Оксана, я вам доготую сьогодні, я зараз на 8 ранку, вони вже будуть готові». От. І ті зефірки, які залишаються, або їм я, або їсть моя дочка, або їсть мій чоловік. Хто перший куштує? От приготували порцію, розумієте, що треба дати на пробу, так як у нас прийнято говорити. Я чекаю все-таки моменту стабілізації. Мої рідні цього не чекають. Вони взяли і куштують. І от критик в мене такий, насправді, мій чоловік, він тебе не смачний. Добре. Ой, би мій получив за таку-то критику. А ви все-таки шукаєте. Я шукаю, думаю, що йому могло не сподобатись. Він любить солодке-солодке. А, наприклад, там зефір кисленький. Або цукор вмикає. Або йому не подобається структура самого зефіру. І от ми відсилаємо його клієнту, що говорить мені клієнт, і тоді я вже думаю, пускати його в продаж і все-таки залишати. Ви готуєте, я так розумію, дуже багато десертів, солодощі, так, судячи з фотоколажу, і тортики, і капкейки. Чи є місце
іншим стравам, от таким там традиційним, українському борщу. Так, звичайно, ми дуже любимо український борщ, моя особистонька любить дуже пельмені, кожної суботи я сідаю, готую, і вона замовляє, це великі чи вони мають бути, чи маленькі, тобто під пельмені це не піде. Добре, все, ми спокійні, ви не снідайте, не обідайте, не вчитайте капкейками або зефіром. Ваша назва бренду – зефірка, так? Як вона народилася? Просто я вирішила готувати зефір. Взагалі капкейки, торти, чизкейки, цукерки не входили в мої плани. Я думала лише про зефір. Так як в мене торти ніколи не виходили. Єдиний торт, який я обожнюю, це Наполеон, і я його готувала. А от інші... А що сталося? Чому ви вирішили розширити свій асортимент? У мене є подруга-кондитер з Чернівців, і вона мені говорить, давай спробуємо, почни з капкейків. І скидає мені рецепт, я не справлюсь, я нічого не можу, я цього не зроблю. Ти це зробиш, ти це зможеш. І так сталося, що капкейки я приготувала на день народження своїй подрузі. Подруга мені говорить, та ти запускай їх. І на другий день у мене замовлення на відкриття студії краси. І замовляють в мене тих 12 капкейків з ефір. І я так думаю, капкейки. Але вийшло. Вийшло, так. Замовників після того я не втратила. Це плюс. Я думаю, що вони будуть тільки додаватися. Я ще хотіла запитати, уточнити точніше у вас, який у вас є найулюбленіший етап процес того всього приготування? Сам процес приготування, декорування, я навіть не знаю, які там ще є етап, процес старту і декорування. Що ви любите? Кожен процес по-своєму прекрасний, але найкращий – це момент, коли ти клієнту віддаєш замовлення, і він, боже, воно ще краще, ніж на фото. Погоджуюся, це, напевно, дуже приємно. А взагалі, скільки можуть часу зберігатися такі солодощі? Ну, я розумію, що довго вони в будь-якому випадку не будуть зберігатися, тому що їх швиденько злопають, але все-таки, про які там придатки? Якщо ми говоримо про зефірки, якщо ми додаємо в зефір глюкозний сироп, зефірки зберігаються до 14 днів. Угу. Глюкозний сироп запобігає кристалізації цукру, тобто зефірки взагалі не псуються. Просто смак інший буде, так? Ні, вони так висихають повністю, стає така губка, та й все. А якщо ми готуємо без глюкозного сиропу, це термін придатності 5 діб в холодильнику. Це важливо. А пам'ятаєте свій перший торт? Так, пам'ятаю. Розкажіть, будь ласка, з чого це розпочалося? Так, я вже зрозуміла історію з ефірками, капкейками, а тепер ще торт. Торт я... Пішла на майстер-клас безкоштовний до Марії Ткачук. Це теж кондитер з Чернівців. Ну, на Чернівцях вона славиться. Угу. Проводить також майстер-класи. І був її безкоштовний майстер-клас. Я пам'ятаю, тоді готувала торт «Три шоколади». Це бісквітна основа і три мусові шари. Так сталося на день народження братові. Всім смачно, всім сподобалось. Думаю, там є ще одне завдання, потрібно спробувати. І тоді я готувала шоколадний торт з чизкейком всередині, з вишневим компоте і шоколадним чизкейком, крем-чізом. Для мене це, знаєте, все одне. Все на одне обличчя. Цей торт я подарувала своїй подрузі. Він був далеко не ідеальний. Я пам'ятаю, прикрасила виноградом по колу такий віночок і наклала ще 1000 фільтрів, щоб він виглядав рівним. А для того, щоб він красиво виглядав, був естетичний, треба ще, напевно, вміти декорувати. Ви цьому теж десь навчалися? Я дуже надихаюся сторінкою однієї в інстаграмі Віка Кейк. Чи Вікі Кейк, якось так. Це кондитерська в Росії знаходиться, але просто неймовірно гарні і близькі мені по душі роботи. Тобто ви десь там трошки щось підглядаєте і намагаєтеся повторити. Так, так. Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити для того, щоб стати вашим клієнтом?
Потрібно... І наскільки завчасно потрібно звертатися до вас із проханням «приготуй, зроби» і все в цьому дусі? Потрібно просто написати мені привіт чи доброго дня, і я хочу замовити у вас, наприклад, капкейки чи зефір, торт. Потрібно мені до такої дати. Я пишу, чи моя дата вільна, і чи не запізно вони звернулися. Взагалі замовлення приймаю хоча б за 3 дні, наприклад, на зефір. А торти мені, звичайно, потрібно завчасно говорити. Ви онлайн, так? Консультуєте, переписуєтеся. Зараз на екранах посилання на сторінку нашої гості. Є можливість відправляти, я так вже зрозуміла, зефірки, капкейки новою поштою всією Україною. Капкейки не відправляю. Не, капкейки не відправляються, добре. Відправляю тільки зефірки, цукерки і батончики, карамель. Капкейками тільки до вас безпосередньо, так? Так. Добре, на цьому, напевно, все. Дякуємо вам за те, що ви завітали до студії «Ранку».